звуть Дудіч Ганна Вікторівна, я вчитель англійської мови в гімназії імені Тараса Шевченка. Тема першої лекції – особливості виконання завдання з розгорнутою відповіддю. Випускник повинен вміти написати розповідь, статтю, офіційного або неофіційного листа, повідомлення. Від випускників очікується адекватне використання лексики та граматики відповідно до заданої комунікативної ситуації та з використанням відповідного слова. Дуже важливо вміти правильно читати і розуміти завдання, яке подається у вигляді інструкцій або рубрик. Правильно опрацювати всі три умови, зазначені в комунікативній ситуації. Я раджу визначити в завданні ключові слова і фрази, які допоможуть вам вирішити, яке саме письмове повідомлення ви будете створювати. Чи це буде лист, який це буде лист, офіційний чи неофіційний, можливо, це буде повідомлення чи стаття. Тобто визначити це все допоможуть ключові фрази і ключові слова в самому завданні. Розглянемо приклад письмового завдання. You have got a letter from your English pen friend. In his or her letter, he or she describes his or her impressions of visiting the Festival of Modern Folk Music. Write a letter to your pen friend and say what kind of music you like best, how your favorite kind of music makes you feel, what your parents think about your musical preferences. Write a letter of at least 100 words. Do not use any personal information, that is, name, date, addresses, etc. Start your letter in an appropriate way. Якщо ми уважно подивимося на інструкції, ми можемо виділити такі ключові слова. A letter. Отже, наше письмове повідомлення мусить бути у формі листа. A letter from your English handwriting. Отже, нам треба написати лист у відповіді кому? Нашому другу Анні. Якщо лист буде адресований другу, то робимо висновок, що це буде неофіційний лист. Отже, відповідним чином ми будуємо наш план щодо вживання лексики і граматики. Розглянемо умови, які нам потрібно висвітлити в тому листі. Перша. What kind of music you like best? Моя улюблена музика. Друга. How your favorite kind of music makes? Як ви почуваєтесь, коли слухаєте вашу улюблену музику? І третя умова. What your parents think about your musical preference? Тобто, що думають ваші батьки з цього приводу? Не забудьте, що кожну із цих умов треба розкрити в новому абзаці. Write a letter of at least 100 words. Пам'ятаємо, що ваше письмове повідомлення має бути не менше, ніж 100 слів. І ми не вживаємо ніякої особистої інформації. Тобто не пишемо прізвище, адресу нашу справжню, не надаємо ніякої інформації, за якою можна буде зрозуміти, хто автор цього листа насправді. Start your letter in an appropriate way. Якщо ми вже визначилися, що ми будемо писати неофіційний лист, ми мусимо почати лист належним чином. Розглянемо характеристики неофіційного листа. Привітання. Починаємо зі слова dear, ім'я людини, з якій ми пишемо листа. Dear John або dear mom, якщо ми пишемо листа мамі. Використовуємо скорочення. I've замість I have. Don't замість do not. Використовуємо фразеологізми. By the way або I've been meaning to write you for ages. I'll pick you up. Наприкінці листа пишемо yours або love або best wishes або regards і ваше ім'я first name. Різні граматичні довідники дають різну інформацію щодо використання пунктуації після привітання і наприкінці листа під час написання закінчення. Але існує одне правило загальне. Якщо ви поставили кому на початку після звертання Dear June,
то треба поставити кому наприкінці листа, коли ви закінчуєте листа, і пишете «Your ready». І якщо ви не ставите кому на початку, то не потрібно її ставити на початку листа. Також для неофіційного листа характерні наступні мовні конструкції. Colloquial expression. I thought I would drop you a line. Thanks a million. Short form. I won't be able to come to your party. Informal phrasal verb. Lucy takes after her father. Simple linking words and phrases. But, so, because, and, etc. Shorter sentences. Thanks a lot for the invitation. I'd love to come. Personal tone. Use of first person. I and we. I've got great news. I found a new job. Descriptive tone. Use of adjective, adverb, etc. for vivid description. It was a bitterly cold winter morning. Пропоную вашій увазі мовні конструкції, характерні для вживання на початку і наприкінці неофіційних листів різних видів. Наприклад, якщо у вас лист, в якому ви повідомляєте певні новини, giving news, розпочати цей лист можна словами «You will never guess what» і закінчити «That's all my news for now». Дані таблиці ви можете побачити мовні кліше, які можна вжити на початку і на кінці листів. Таких тип «Making an invitation», «Accepting an invitation», «Refusing an invitation», «Asking for advice», «Giving advice». При підготовці моєї відеолекції я використала наступну літературу. Якщо у вас є час і бажання вдосконалити навички письма з англійської мови, відвідайте, будь ласка, сайти, посилання на які ви бачите на цьому слайді. Два сайти Британської ради – learnenglishbritishcouncil.org і learnenglishteamsbritishcouncil.org і сайт ZNO-освіта.ua. На сайтах British Council ви можете побачити різноманітні вправи, які можна виконати онлайн, щоб покращити навички системного мовлення. Сайт ZNO-освіта.ua пропонує вам тести ZNO з англійської мови до всіх попередніх років, починаючи з 2009 року. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. До побачення! Шановні друзі, додаткова інформація, яка розміщена під відео, допоможе вам якісно підготуватися до ЗНО. Нові передачі у наступних відео. Бай!